Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Глядачів 9 каналу вітає синоптична служба. Сьогодні у планах знайомство з п'ятницею, 5 березня. Пробудження дніпрян туманне і меланхолійне. До 8 ранку поплаче дощик. Друга половина дня яскраво сонячна. Радійте, сонцезалежні. Температура повітря 3-8 градусів тепла, тиск атмосфери нормальний. Вологість висока з переходом у помірну. Вітер південно-західний спокійний. Марганець і Нікополь, нашорошуйте вуха, мова про вас. Але якщо ви уважно слухали прогноз для обласного центру, то можете просто повторити пройдене. Ваша п'ятниця мінливо хмарна з яскравим вкрапленням сонця після 13-ї години. Вологість помірна, вітер лагідний, тиск у межах норми, опадів нема. Жовті води і Кривий Ріг, і вам світить п'ятничне сонце. Повітря прогріється до 8 градусів тепла. Надвечір маєте плюс 3. І чомусь у ваших краях гастролер «Південно-західний вітер» збирається влаштувати активні танці зі швидкістю 14-16 метрів за секунду. Павлоград, Новомосковськ і Кам'янське. Приготуйтеся до опадів. Дощик залишиться у спадок від ночі. З 2 до 8 йому не спиться, а до 14 обіцяє другу серію. Не злива, але обложний дощ буде. Температура повітря 4-8 градусів тепла, вологість висока, вітер помірний. У першу п'ятницю березня відзначають День подяки співробітникам. В чому полягає святкування? В дуже простих речах, на які часто не звертають увагу роботодавці. У широкому та відкритому вираженні вдячності тим людям, з якими вони працюють. До речі, всі чули про День шефа. Натомість День подяки співробітникам не має такої популярності. Науково доведено, що визнання і повага з боку оточуючих роблять людину щасливішою і більш благополучною. Річард Бренд Бренсон одного разу сказав: «Тренуйте людей настільки добре, щоб їм захотілося піти. Ставтеся до них так добре, щоб їм захотілося залишитися». Синоптична служба дякує всій команді 9 каналу. І вам дякуємо за увагу. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!